Офіційна церемонія підписання безвізу для України відбудеться сьогодні у Європарламенті о 15 годині 40 хвилин за київським часом. Підписи під документом поставлять президент Європейського парламенту Антоніо Таяні та Кармело Абелла, міністр внутрішніх справ і національної безпеки Мальти, яка нині головує в Раді ЄС. Участь у церемонії в Страсбурзі також візьмуть президент України Петро Порошенко та доповідач Європарламенту з питання українського безвізу Марія Габріель. Потім рішення оприлюднять в офіційному журналі ЄС, і за 20 днів безвізовий режим набуде чинності.